7:33 у Полтаві на телеканалі «ЛТВ» ранковий випуск полтавських телевізійних новин. Вітаю! На Полтавщині за минулий тиждень більше 7 000 осіб звернулися за медичною допомогою із симптомами грипу та ГРВІ. Близько 65% із них – діти від 5 до 14 років. Поки що перевищення епідемічного порогу в регіоні немає, говорить обласний лікар-епідеміолог Андрій Байбарзам. Додає, найближчим часом ситуація може ускладнитися. В окремих районах рівень зростання інтенсивне. В нас є таке, що на 60 і більше відсотків зростала за тиждень захворюваність. І у Великобагачанському і Пирятинському районах вже має місце перевищення епідемічних порогів. Тобто там доцільно вводити заходи, які передбачені на період епідемічного підйому. Вища рада правосуддя рекомендує президенту України призначити Ларису Гольник на посаду судді Октябрського райсуду безстроково. Сама ж Гольник просить відкласти звернення до Петра Порошенка. За її словами, триває розгляд дисциплінарної справи відносно голови Октябрського районного суду Олександра Струкова, який тисне на неї. Про це жінка розповіла нашим журналістам телефоном. Він ініціював фактично його подачі було відтерміновано прийняття цього рішення. Він направив негативну характеристику, направив і зараз ще раз дисциплінарні скарги відносно мене. Всеукраїнську акцію протесту підтримують сьогодні полтавські пенсіонери силових структур. Вони вимагатимуть перерахунку пенсій, які мали зрости з 1 січня згідно з постановою Кабміну. У 2018-му колишні офіцери МВС збираються протестувати втретє. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. Єдиний реєстр боржників аліментів запрацював в Україні. До нього потрапляють фізичні особи, щодо яких відкрили виконавче провадження з категорією стягнення аліментів, а також ті, хто заборгував виплат більше, ніж за 3 місяці. Шукати можна за іменем неплатників. Нині у списку 75 тисяч прізвищ. Серед них – депутати, колишні міністри, представники влади. До реєстру потрапили і народні обранці із Полтавщини, а саме – Сергій Каплін, заборгувавши аліменти, Юрій Шаповалов, не сплатив борг, порушивши правила безпеки дорожнього руху, а з нардепа Костянтина Живаго за рішенням Шевченківського районного суду міста Києва стягнули кошти, які він також досі не сплатив. Новий електронний сервіс запрацює сьогодні у Полтавській обласній клінічній лікарні імені Склі-Ліфосовського. Пацієнти, які приїхали на планову госпіталізацію, зможуть записатись до електронної черги, щоб оформити документи. Крім цього, із початку року у лікарні працює сервіс запису. На консультацію до лікарів можна записатися телефоном через реєстратуру. Ця послуга доступна для пацієнтів, які мають направлення від сімейного лікаря. Докладніше про це дивіться у вечірніх випусках новин. І 11-річна кременчужанка Єва Льопа спробує себе в національному відборі на дитячий пісенний конкурс «Євробачення-2018». Цього року він відбудеться у столиці Білорусі, Мінську. Таке рішення ухвалила Європейська мовна спілка. Нині Єва готується до участі, бере уроки вокалу в одній зі столичних вокальних шкіл. Серед її останніх досягнень – виборола 3-е місце на міжнародному фестивалі у Німеччині, а в телевізійному шоу «Голос діти» наприкінці листопада минулого року Єва потрапила до команди Наді Дорофєєва та «Позитива». Я много занимаюсь вокалом, чтобы совершенствовать свой талант. Я хожу на танцы, на вокал, на актерское мастерство и пытаюсь это все совмещать, чтобы стать профессионалом. В скором времени выйдет первая моя авторская песня, и, скорее всего, мы на нее еще снимем клип. Я хочу поехать на Славянский базар в Белоруссию на конкурс «Зерни кветки» и собираемся принимать участие на детском Евровидении. За даними Укргідрометцентру, внаслідок впливу активного циклону 8 та 9 лютого на території Полтавської області очікуються складні погодні умови. Посилення вітру до 15-20 метрів за секунду, сильний дощ та мокрий сніг, налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиться.
Тож будьте уважні, полтавські телевізійні новини бажають вам приємного дня. За кілька секунд з'являться музична хвилинка у ранку на Полтаві. І також Наталка Зімніцька продовжить вам піднімати настрій. До зустрічі!